Цього року Україна відсвяткувала 25-ту річницю незалежності і вже виросло покоління незалежної України. Чи зіграє це якусь роль, ключову роль у майбутньому розвитку? І якщо так, наскільки велику? Я думаю, що європейські цінності – це насправді те, чого Україна має прагнути. Як ви думаєте, що саме завадило Росії стати демократичною країною? Я думаю, що у той час, коли ми думали над тим, як зробити Росію демократичною, була інша група людей, яка думала про те, як їм захопити владу. В якому напрямку рухатися Києву, аби перемогти? Я думаю, українці самі знають, що приводить до успіху. Ідея в тому, що українці мають змінитися,